Вони легкі та не вбирають вологу. У Кам'янському волонтери продовжують плести маскувальні сітки для захисників на передову. Про особливий матеріал та згуртовану роботу задля перемоги над ворогом – далі в сюжеті. Будинок Світлани, у якому вона прожила понад півстоліття, знищили росіяни. Вона втекла з рідного села на Миколаївщині, коли прийшли окупанти. У Кам'янському знайшла себе у плетінні маскувальних сіток для захисників. Село Безіменне Миколаївської області, Башканського району, яке знищено повністю, особливо мій будинок, він геть зовсім ще 56 років. Да, все, що було, все там залишилося. Хочеться допомогти таким, як ми. От я вже працюю із листопада місяця. Ну, це як друга родина у нас. Світлана – одна з 50 волонтерів благодійного фонду, які допомагають фронту. Більшість з них – переселенці, які знайшли у Кам'янському прихисток від руського миру. Хоча самі втратили усе, вони віднайшли сили та бажання допомагати іншим. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні. Для цього ми все робимо, для перемоги. І ми будемо старатися все зробити, щоб ми перемогли цю гадость, цього падлюку, цього Путіна. Вони плетуть особливі маскувальні сітки, розповідають волонтери. Роблять їх зі спанбунду. За словами директора благодійного фонду, захисне плетиво з цієї сировини найефективніше. Ця маскувальна сітка, вона не напитує вологу, вона дуже легка. І дуже зручно і швидше вкривати і розкривати військову техніку. Тому вони дуже задоволені, що саме спанбонд. Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли. Олександр Мірожничев, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».